Андрій Давидюк – інструктор з надання першої домедичної допомоги, рятувальник-волонтер. Рятує людей з 16 років. Вегетаріанець, веде здоровий спосіб життя. Доброго ранку, вітаю в нашій ранковій студії. Зараз спека і люди дійсно знають, де рятуватися. Це на пляжі, біжать на пляжі, але, можливо, також забувають про мінімальний захист. От, порадьте, що треба взяти із собою на пляж, в які години краще приходити туди, щоб не було потім проблем. І якщо все ж на воді стались травми, от варто врятувати людину, що треба робити? Я дуже часто зустрічав травми на воді, це навіть поранення. Тому що люди, які приносять з собою пиво, залишають бутилки, сміття, і люди ріжуть ноги, кровотечі можуть бути. Навіть коли маленька дитинка в пісочці на пляжі, вона розрізала собі, не дай Бог, то поранилася. І навіть для цього все, що можна під руками, це є у нас футболка. Я дуже часто люблю діткам показувати, дорослим, що в нас є, це є футболка. Ми футболку можемо практично все зробити. Зупинити кровотечу. Зробити компрес холодний, змочити водою людину теж футболочкою. Тобто то, що під руком, під руками. Головне не хвилюватися, головне не боятися і обов'язково зуміти правильно визвати швидку допомогу і максимально швидку перевести на місце події. Як завжди, це ці водойма це недоступно в місті, і швидка може заблукати, якщо ми будемо дзвонити на швидку і казати, ми тут на пляжі, у нас то людині погано. Він на якому пляжі? Яка це область спочатку? Ага, Миколаївська область, Кобліво, там, Рибаковка, який це пляж, які дороги? Це дуже важливо це вказати, тому що наша задача максимально зменшити час прибуття швидкої допомоги. Якщо є хтось з людей, погукати на допомогу, щоб хтось зустрів швидку допомогу. От, це дуже важливо. Для цього мають на пляжі бути рятівники. Це, напевне, можливо, в тих ситуаціях, якщо їх немає, вони відсутні, то ось таким чином допомагати. Але якщо дійсно людині погано стало, хоча б не панікувати і звернутися до людей, які в цьому розуміються також. Один такий случай, в мене такий випадок в Очакові, який був, мені хлопчик розповідав, коли 18-річна дівчинка почала тонути, і на пляжі було дуже багато влітку, дуже багато дорослих. І він, 15-річний хлопець, побіг, дістав з води, робив їй штучне дихання, СЛР робив їй. Тобто один. І як ви думаєте, що дорослі робили в цей час? Дивилися в сторони? Знімали на відео. Знімали на відео. Тобто, на жаль, так. На жаль, да. На жаль, рятівником може бути кожна людина, незалежно від віку, незалежно від статі, незалежно від... Як вам сказати, незалежно від фаху і так далі. Кожен, якщо 15-річний хлопчик це зміг зробити на очах дорослих, які побоялися, не знали, що робити, ну, правда, хтось з них викликав швидку. І дівчинка була врятована. Швидка приїхала, вона переночувала в лікарні, і з нею все добре. Тобто. І такі случаї не поодинокі, і це дуже... Тобто, знаходячись на пляжі, де дуже багато людей, не думайте, що вашу дитину, коли ви там вживаєте алкоголь, що хтось за нею дивиться і хтось її врятує десь. Треба пам'ятати про свою безпеку і безпеку дітей. Отже, ми зрозуміли, на пляж ми збираємося, обов'язково беремо з собою капелюшки, панамки. Тому що це зараз дуже стильно модно, тому не соромимося цього, обов'язково беріть із собою захист. Окуляри, я так розумію, дивись на Жорика. І описуєте те, як має людина виглядати на пляжі, так, можливо. Звісно, якийсь легкий одяг, який не привертає сонячні промені, і щоб не прилипав, щоб було зручно. Дихало, і, можливо, на майбутнє, щоб він зміг допомогти комусь рятувати життя, можливо, навіть так. І, звісно, якісь засоби для захисту шкіри від опіків, і краще в обід все ж не виходити на сонце, ховатися під парасольками. Але от що робити? От давайте практично зараз, як нам рятувати людину, яка все ж потрапила в таку халепу, от як ця 18-річна дівчинка. Як ми маємо, за якими правилами підпливати, можливо, до неї, щоб рятувати? І от як зробити штучне дихання? Зрозуміло. І так, є дві, так би мовити, дві стадії утоплення. Перше утоплення – це коли людина ще тримається на воді, і вона намагається вдихнути повітря.
тобто нос не знаходиться ще над воді. От нас зазвичай, як рятівники розповідають, що така людина не кричить: «Допоможіть, я тону». Це ну людина просто недостатньо сили, вона в паніці і вона намагається схватити воду, схватити повітря. І друга стадія гірша, коли вже людина вже, так сказати, нахваталася води, і вона вже притопилася, вона знаходиться десь в верхньому шарі води, і руки, ну, руки і ноги вони опущені донизу. Так. В першому стані рятувати її дуже небезпечно, тому що підпливаючи до неї, треба дуже хорошо вміти плавати, фізичну силу, і ця людина може в паніці так схопити рятівника, що навіть його теж потягнути за собою, так би мовити. В другому випадку ми достаємо людину вже безпечніше, треба обов'язково покликати когось на допомогу, щоб люди допомогли. Треба дістати її з води яким чином? На берег. Я зараз покажу нашому другові. Так, отже, зараз на Жорику будуть показуватись практичні вправи. Нагадаю, для тих глядачів, хто до нас тільки не долучився, Андрій Давидюк, рятівник, сьогодні у нас в гостях і унікально зараз покаже нам те, як рятувати людину, якщо вона вже потонула або травмувалася на воді, що варто із нею робити. Ось, наприклад, Жорика нашого вже роздягають, знімають з нього футболку і зараз будуть показувати, як же ж нам рятувати людину. Отже, що ми робимо? І так, ми дістаємо людину з води, і дуже важливо положити її паралельно воді, тому що берег має нахил, цей градус, і це дуже важливо. Ми ложимо паралельно воді, перед цим ми прибираємо пісок, сухий пісок, ми розгортаємо його дуже, щоб під ним було, щоб під ним було тверда поверхня, тобто мокрий пісок або тверда поверхня, і при цьому ще, на жаль, у нас дуже засмічені наші пляжі, і там може бути там скло, там може бути пробка якась так далі. Якщо ми будемо робити йому серцево-легеневу реанімацію, то всі ті предмети сторонні можуть залізти йому в тіло. Пам'ятаємо про це, також очищаємо поверхню, на яку ви вкладаєте потерпілого. Викликаємо на допомогу, просимо, щоб хтось викликав на допомогу, тому що в стресовій ситуації у нас буде тільки тонельний, у нас включається тонельний зір, ми не будемо бачити, що навколо нас що відбувається. І коли ми комусь покликаємо на допомогу, щоб хтось хоч може визвати швидку допомогу в цей час. Перш за все, треба, ще я забув сказати, якщо це відбувалося на відкритій водоймі, то це одне. Якщо людина пригала з якоїсь висоти, як в мене була така ситуація, я був свідком, коли в Криму на скалах хлопці пригали сальто, один хлопець не розрахував свої сили і вдарився обличчям об скалу і чуть не потонув. Ми його витягли з води і в нього на місці обличчя була просто страшна картина. Да. І слава Богу, цю людину врятували. Далі. Якщо людина пригала з висоти, дуже уважно треба більш за все, що ця людина може травмувала шию. Коли люди пірнають, є таке поняття травма пірнальника, в нього може бути пошкоджена шия. При цьому, якщо людина, ми достали з відкритої відойми, то трошечки нахилили голову, відкрили йому рота і заглянули всередину, чи немає там сторонніх предметів. Тобто там, ну, водорослі, там пісок, там не знаю, там може жвачка, то може, я не знаю, що люди. Якщо там щось є, то беремо футболку, так, одяг. Ці ж футболки ми можемо дістати туди, сторонні предмети. Ну, в кращому випадку краще з собою мати рукавички. Да? Особливо так після карантину зараз, коли в кожну фактично є нітрилові перчаточки в карманах і так далі. Далі. Ще є таке поняття, таке є сухе утоплення. Більш за всього людина перестає дихати із-за того, якщо це варіант, який, що людина не дихає. Це гірший варіант, ми що достали, людина не дихає. Тобто і вода, потрапляючи на наголосові зв'язки наші, холодна вода, брудна вода, зв'язки стискаються, і людина просто перестає дихати з-за цього. Для цього потрібно зробити 5 рятувальних подихів. 5 рятувальних подихів ми робимо, якщо в нас в наявності є маска-клапан. Да?
Якщо її немає? Якщо її немає, то це гірше. Це... Якщо людина – це наша рідна людина, з якою ми там обідаємо, їмо і так далі. Угу. Все. Маска клапан – це для нашого особистого захисту. І так. Так. Ми ложимо маску клапан, на неї заприкидуємо голову, да? Закриваємо носика, угу, по нашому утопленнику. Нахиляюся до нього таким чином, і щоб дивитися на грудну клітку, да? І робимо 5 рятувальних подихів. Так. Рятуємо. Бачимо, як грудна клітина. Угу. 5 рятувальних подихів – це дуже важливо. Наш організм так би мовити, створено, якщо попадає повітря, м'язи можуть розслабитися і людина почне дихати. Ми зробили 5 рятувальних подихів, потім ми кладемо ручку ось сюди, чуть нижче грудей, і слухаємо, рахуючи до 10. До 10 ми слухаємо, дихає, не дихає. Якщо за 10 секунд людина не задихала, потім ми переходимо до штучного для серцево-легеневої реанімації. Ще раз перезвонив на швидку допомогу, ми кажемо, людина не дихає, ми переходимо до серцево-легеневої реанімації. На той стороні диспетчер розуміє, що у нас дуже мало часу, тому що це не легка вправа, цьому треба тренуватися. От, і у нас дуже мало часу і швидка, тобто максимально швидко буде перенаправлена швидка допомога, тобто на нашу подію. Якщо людина задихала, тоді краще, ми його перевертаємо на бочок. Угу. Перевертаємо на бочок. Щоб залишки води вийшли, так? Залишки води вони вряд ли вийдуть, може рвотні маси вийти. Угу. От. Перевертаємо на бочок, що людина задихала, і спостерігаємо. Заспокоїмо його, і ще непогано, щоб укутати його. Є ще таке, у людей таке повір'я, якщо достали з води, а людина вже синя, значить його вже ніхто не рятує, бо він вже померла людина. Ми не вправі ставити такий діагноз тільки ставить медичний працівник. От. Якщо людина синя, може вона просто замерзла. Може вона досі. Ми все одно її рятуємо до тих пір, поки не прийде швидка допомога. Я вам дякую. На жаль, не встигаємо все розказати, хоча вже частину люди розуміють. Так? Андрій Давидюк сьогодні, рятівник, був у нас в гостях, розказав, як рятувати людину від сонячного удару, як рятувати, якщо на воді сталася така біда, варто рятувати людину від утоплення, як правильно зробити. Я так розумію, ще декілька є порад. Ще декілька, важливо. Це якщо людина задихала. Якщо людина не задихала, так, то ми перезвонили на швидку допомогу, сказали, що ми приступаємо до серцево-легеневої реанімації, як вона робиться. Я вже нагадаю. В прошлих програмах я показував, ми знаходимо центр грудної клітки, це приблизно от звідси до цієї. Ми ставимо сюди руку, або так, дивіться, таким чином, да, пальчики в нас. Ми ставимо її на грудну клітку і починаємо натискання. Натискання з швидкістю 100-120 разів на хвилину. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, тридцять. І так, таким чином ми робимо 30 натискань. Потім, якщо в нас є маска-клапан, ми ще робимо 2 подихи. І продовжуємо натискання. Якщо в нас нема маски клапана, ми просто робимо натискання. Ми натискаємо 200 разів, 10 секунд на те, щоб послухати, людина дихає, не дихає, заприкинувши голову трошки. Да? Ми нахиляємося і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо людина дихає 2-5 разів, це норма. Слава Богу, він задихав, ми його на бочок перевертаємо. Укутали його і чекаємо на швидку допомогу. Якщо у людини травмована шия, мишці? Якщо у людини травмована шия, тут треба зафіксувати шию чимось. Там дуже-дуже серйозно, це краще пройти курс. За 10 хвилин ми всього не розкажемо, не покажемо. Всі ситуації ми не розглянемо, на жаль.
Так, але або ж викликаємо дійсно рятівника, який є на пляжі, щоб він вам допоміг в цьому, якщо ви все ж побачили людину і хочете врятувати. І, звісно, телефоном швидку і повідомляємо, яка ситуація от зараз, на той час, коли ви зробили такі реанімаційні заходи. Я вам дякую. Андрій Давидюк, рятівник, сьогодні був у нас в гостях. Тепер ви знаєте, як допомогти людині, як допомогти, якщо це буде ваша близька людина, або хтось із тих, хто відпочиває, як правильно рятувати. І, звісно, не забувайте про карантинні заходи, обмеження, так? От рукавички також можна брати із собою маски на пляж. Рукавички. І маски, це вам допоможе. Я вам дякую за поради.